Вітаю в ефірі телевізійний випуск новин BBC News Україна. У студії Анастасія Грібанова. І сьогодні у програмі. Труднощі перекладу. Ми розкажемо, у чому підозрюють колишнього перекладача Гройсмана. Спалена історія. Ви дізнаєтеся, які експонати втратив світ під час пожежі у музеї Ріо-де-Жанейро. І розкажемо вам, як космічні кораблі робили з деталей фену для волосся, коли ще не було спецефектів. Колишнього перекладача Гройсмана Станіслава Єжова залишили під вартою до 1 листопада. Таке рішення ухвалив Голосіївський районний суд. Там сьогодні продовжили розгляд справи проти Єжова. Перекладача прем'єр-міністра заарештували ще торік у грудні. Його підозрюють у державній зраді та співпраці з російськими спецслужбами. За інформацією СБУ, Єжова завербувала російська розвідка, коли той був у тривалому відрядженні у США. Обов'язком чиновника було перекладати зустрічі глави Кабміну з іноземними делегаціями. І згідно із даними СБУ, Єжов збирав специфічну урядову інформацію. Ось на цих фото, наприклад, перекладач на зустрічі Гройсмана із британським прем'єром Терезою Мей. А тут він допомагає з перекладом на зустрічі із сенатором Маккейном. Утім, Гройсман заявляє, що Єжов доступу до державної таємниці не мав, а сам перекладач усі звинувачення відкидає. Більше про цю справу ми поговоримо із моєю колегою Анастасією Сорокою з Києва. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю тебе. Отже, ти слідкувала за цією справою, що сьогодні відбувалося у суді і як поводився підозрюваний? Станіслав Єжов в суді був, виглядав дуже впевненим в собі, з'явився на судове засідання в футболці з Хошеміном. На запитання журналістів про цю футболку відчартувався, а може й не відчартувався, що Хошемін, мовляв, звільнив В'єтнам від, як він висловився, маріонеток американських імперіалістів. Загалом дуже багато жартував на цьому засіданні. Він і його захист продовжували наполягати на невинуватості Станіслава Єжова в тих звинуваченнях, в яких його звинувачують. А Настю, ми знаємо, що наступне засідання у цій справі відбудеться аж у жовтні. Чому так затягується розгляд справи? Ну, формально, те, що наступне засідання буде 8 жовтня, це те, що в суді, який розглядає цю справу, всього 6 кримінальних суддів, троє з них залучені до конкретно цього судового процесу, і в них просто не вистачає часу. Це формальна причина, хоча, звісно, може здатися, що затягують судовий процес сторона обвинувачення. Досі вони представили всього одне свідчення в своїй доказовій базі – це електронні листи, які надсилалися зі скриньки Станіслава Єжова на електронну скриньку під назвою «Єлена Прекрасна Яндекс.ру», яка нібито пов'язана із Росією, хоча сторона захисту заявляє, що це не можна вважати доказами, ці електронні листи. За деякими даними, в них нібито мають міститися протоколи зустрічей Володимира Гройсмана з світовими лідерами, хоча сторона обвинувачення поки що про це не заявляє. Сьогодні обвинувачення представило лише протоколи обшуків в помешканні Станіслава Єжова, в його офісі в Кабміні і в його автомобілі. Вилучили там десятки одиниць техніки – це комп'ютери, ноутбуки, телефони, USB-накопичувачі. Проте обвинувачення так і не заявило, що на них знайшли, чи є на них якісь свідчення, які можуть бути доказом в співпраці Єжова з ГРУ. Можливо, ми це дізнаємося на засіданні 8 жовтня, хоча поки що підстав стверджувати про те, що засідання, ця судова справа може завершитися до кінця року, доволі мало. Настю, дякую тобі за ці деталі. Це була Анастасія Сорока із Києва. А далі трагічні новини з Бразилії. Там дощенто згорів Національний музей, а разом із ним понад 20 мільйонів експонатів. Серед них, прикладом, скелет найдавнішої людини Америки. Все пішло із димом. Президент країни вже назвав цю пожежу національною трагедією, а науковці вважають, що це результат браку фінансування і урядової короткозорості. Далі – матеріал наших кореспондентів у Ріо-де-Жанейро.
Головний осередок культури, історії і науки Бразилії охоплений руйнівним полум'ям. Пожежа в Національному музеї в Ріо-де-Жанейро розпочалася в неділю ввечері, коли музей був зачинений. Ця стара колоніальна будівля у 1800-х роках була резиденцією португальських монархів. До пожежі тут зберігалися понад 20 мільйонів унікальних експонатів. Наприклад, найстаріший скелет людини, знайдений в Південній і Північній Америці, на ім'я Лусія. Або цей бразильський динозавр, якого демонстрували на одній з останніх виставок. Збитки від пожежі неможливо оцінити, заявив бразильський президент Мішел Темер. Та після цих подій до уряду багато запитань, тим паче на тлі нещодавніх зменшень державного фінансування науки й освіти. Музей упродовж довгих років боровся за збільшення фінансування, аби уникнути того, що тут сталося. Це сумна історія, але нам треба спробувати рухатися далі. Пожежники не змогли розпочати гасіння вчасно. Водяні гідранти довкола музею виявилися сухими, і пожежникам довелося чекати вантажівок з водою. Ціна затримки виявилась зависокою. Це результат економічної кризи і нестачі фінансування одної з найважливіших надбань нашого народу – науки і культурного спадку. Люди намагаються зрозуміти, як саме таке могло статися, і чимало звинувачують жорстку економію та скорочення державного фінансування. Вони вимагають відповідей, як така масштабна пожежа могла зруйнувати такий важливий музей. А далі коротко про інші події. Росія не виходить з Мінських угод після вбивства лідера так званої ДНР Олександра Захарченка. Про це заявили у Кремлі. Ватажка сепаратистів поховали у Донецьку вчора. На панахиду прийшли, зокрема, і керівники анексованого Криму та ймовірний наступник Захарченка Дмитро Трапезніков. Президент Порошенко подав до Верховної Ради зміни до Конституції. Вони стосуються курсу України на вступ до ЄС та НАТО, а ще заборони іноземцям тимчасово орендувати українські військові бази. Йдеться про російський флот у Криму. Лоукостер Ryanair запустив регулярні рейси до Києва. Перший літак авіакомпанії прилетів до Борисполя із Берліна і вже повернувся назад. Загалом найбільший бюджетний авіаперевізник Європи літатиме з України до Німеччини, Польщі, Швеції, Великої Британії, Словаччини, Литви та Іспанії. Багато людей у світі, особливо ті, хто працюють у різні зміни, страждають від розладів сну. Проблеми зі сном можуть виникати і в абсолютно здорових людей зі стабільним графіком роботи. Дехто з них буквально не може прокинутися. Про те, що таке гіперсомнія, дивіться далі. Люсі! Люсі, Люсі, прокидайся! Мене звати Люсі, і я вирішила розповісти про свою рідкісну патологію. Вона називається ідіопатична гіперсомнія. Через неї мій сон буває дуже-дуже тривалим. Це і є гіперсомнія. Ідіопатична означає, що причини цього стану невідомі. Ми не знаємо, чому зі мною таке відбувається. Я дуже довго сплю. Вдень я швидко втомлююсь, сон погано відновлює мою енергію, і я дуже важко прокидаюся. Я думаю, найтриваліший сон у мене був, коли я якось заснула після обіду у п'ятницю і прокинулася близько опівдні у неділю. Удома нікого не було, тож мене не розбудили. Прийшла з роботи у п'ятницю, лягла ввечері, а прокинулася у неділю вдень. Вимикай будильник, давай. Ти казала, в тебе сьогодні справи. Давай, давай, прокидайся. Таке відчуття, ніби я під водою і намагаюся випірнути. Але це такі тортури, бо в цей момент я лише хочу, щоб мені дали спокій. Я просто хочу спати. Мені дуже важко боротися із бажанням спати, щоб прокинутися, встати з ліжка і почати день. Щопонеділка ми традиційно заглядаємо до архівів BBC. І сьогодні у цій рубриці – спецефекти. Якими вони були, коли ще не існувало цифрових технологій? І чому моделі космічних кораблів виглядали краще, ніж справжні космічні апарати? Це був час, коли людина уже побувала на Місяці, і до усього космічного був неабиякий інтерес. Люди захоплювалися науковою фантастикою, а у популярних того часу науково-фантастичних шоу все це намагалися відтворити.
Коли ми будували нашу місячну базу, створили чимало моделей різних космічних апаратів. Найпростіша з них – маленький місяцехід на колесах, який пересувався з допомогою нейлонової волосіні. Із усіх моделей ця дуже важлива для швидкісної зйомки. Уся ця техніка може швидко рухатися, але у житті це не так. Тому ми знімаємо на подвійній, потрійній, а то й більших швидкостях. Отож, коли ми нарешті показуємо фільм на нормальній швидкості, усі ці рухи згладжуються. Іноді у так званих космічних місіях використовували навіть звичайні товари для дому. Цей космічний корабель, наприклад, був зроблений з двох фенів. Можливо, це були прості трюки, та виглядало усе немов справжнє. Порівняно із сучасними цифровими методами, дивно, як усе це живило бурхливу космічну уяву глядачів. Єдине, що відрізняло ці моделі від їхніх повномасштабних родичів, це те, що вони були не настільки дорогими, щоб їх знищувати внаслідок великого вибуху. У багатьох українських школах сьогодні розпочався новий навчальний рік. Цьогоріч першокласники вчитимуться за новою концепцією. Що вона передбачає, які зміни загалом чекають на українських школярів? Це все наші кореспонденти наочно пояснюють в анімаційному відео. А подивитися його можна на нашому сайті bbc.ua. І на цьому все. Нагадаю, що більше актуальних новин та репортажів ви завжди можете знайти на нашому сайті bbc.ua. Також не забувайте підписатися на наші сторінки у соцмережах. Ми є у Фейсбуку, Твіттері та на Ютубі. Дякую, що дивилися цей випуск. До зустрічі завтра.